У квартирі вона ж і студія Михайла Маркіна, панує легкий творчий хаос. Це таке собі закулісся, де можна угледіти магію створення незвичних шедеврів. Криворіжець захоплюється скульптурою. Каже, талант ліплення відкрив у собі ще з дитсадка, коли вперше приборкав пластилін. Далі випуск з відзнакою із художньої школи, захоплення музикою та спортом. Втім, на першому плані – створення скульптурних композицій, які знайшли своїх поціновувачів. Моя одна і та ж скульптура участвувала в двох аукціонах отак в году. В одному продалась, і потім він був благотворительний. І після продажі, я не знаю, там що, як гроші, вона мені її вернули. Лік своїм роботам майстер ліплення не веде. Більшість з них – це ескізи, які поки не трансформувалися у скульптури. А готові експозиції ставали учасниками багатьох виставок. Серед таких – фестиваль «Сплав», Одеське бієнале «Зона турбулентності», Криворізький фестиваль сучасного мистецтва «Артішок». На ньому митця викрали експонат. Це людина-батарея – одна з улюблених авторських скульптур, яку зрештою спробували продати на ринку соцміста. Перед Новым годом мне поступает звонок от моего знакомого. Говорит, вижу твою вещь, лежит у этого старьевщика. Беру в руки то-то ему, кидаю ему полтинник. Торговец возмущался, но, видать, цена была какая-то другая там запланирована. Но ему сказали, украденная полиция сейчас будет. И он понял, что у него выхода нет. З тим, що дива трапляються на Новий рік, скульптор погоджується. Каже, людина-батарея потрапила у цікаву пригоду, втім повернулася і тепер зігріває теплом. А ще майстер жартує і не проти того, щоб людина-батарея зайняла собі місце на колишньому постаменті Єліча на соцмісті. Щодо серйозного, друзі Михайла Маркіна в Києві допомагають йому наразі оформити на цей витвір авторські права. Дякую за увагу. Всем масти, фарту, успехов, благополучия, любви. Нас ждет великое будущее. Криворіг – мое місто. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день.